Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Поліцейські встановлюють суму збитків і причину пожежі в школі села Манаїв Зборівського району. Про це повідомив речник Нацполіції області Андрій Василик. Наразі в правоохоронців є декілька версій, серед яких підпал та порушення правил пожежної безпеки. Пожежа виникла сьогодні близько 2 години ночі. Її гасили 15 рятувальників за допомогою двох автоцистерн та двох тракторів з бочками, якими підвозили воду. Вогонь знищив покрівлю, даху, приміщення спортзалу та комп'ютерного класу. Травмованих немає, повідомив заступник начальника відділу пожежно-рятувальної служби області Олександр Дворецький. Гасили вогонь 5 годин. В 1 годині 29 хвилин поступив виклик щодо пожежі в загальноосвітній школі села Манаїв Зборівського району. Відразу було направлено черговий караул. Оскільки пожежа охопила площею 500 квадратних метрів, було піднято резерв Зборівського району та залучено додаткові сили та засоби місцевих органів самоврядування. Завдяки вмілим та рішучим діям пожежників, пожежу було локалізовано та ліквідовано о 6:35. Поліцейські внесли пожежу до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Це умисне знищення або пошкодження майна. Передбачає позбавлення волі від 3 до 15 років. В школі навчалося 35 дітей. Найближчий навчальний заклад знаходиться в селі Перепельники на відстані 8 кілометрів від села Манаїв. Зараз на місці пожежі знаходиться наша знімальна група. Більше про це дивіться о 19-й годині. Закон про пільгове розмитнення автомобілів з іноземною реєстрацією, пільговий період якого сьогодні закінчився, відтермінували. Як повідомив після наради заступник керівника Офісу президента Руслан Рябошапка, через технічні проблеми в обміні інформацією між митною службою та Нацполіцією наразі немає механізму застосування штрафних санкцій до водіїв автівок на єврономерах. Відтак, від сьогодні їх не зупинятимуть та не штрафуватимуть. Також додав, що на своєму першому засіданні нова Верховна Рада має відтермінувати ще на 3 місяці застосування штрафних санкцій. І за цей період парламент має напрацювати та схвалити новий законопроєкт щодо розмитнення. Нагадаю, від сьогодні мали б вступити у дію санкції щодо власників нерозмитнених транспортних засобів. Президент входить з ініціативою більше місяця тому, щоб парламент працював, з ініціативою відтермінувати застосування цих штрафних санкцій. Наразі цей закон є сьогодні пріоритетний для президента, перший же день роботи парламенту, він буде прийнятий, таким чином штрафні санкції будуть відтермінувати. Але це буде, можливо, 29 чи 30 серпня, коли парламент працює. Тобто це буде зроблено. Протягом цього строку, на який буде відтерміновано, наприклад, застосування санкцій, це буде 3 місяці. Штраф для водіїв автівок на єврономерах мав сягати 170 тисяч гривень або ж конфіскацію авто. Детальніше про це у сюжеті. Андрій Тернопільський придбав автомобіль Opel Vectra за $900 у Польщі. Авто 1998 року випуску, об'єм двигуна 1,6 газ-бензин. Чоловік розповів, скільки вартуватиме розмитнення. Окремо особисто рахував згідно відповідних коефіцієнтів розрахунку автомобіля. Вартість розмитнення даного транспортного засобу стартує від $2000 до $2500. Автомобіль невигідно розмитнювати, тому що він 98-го року випуску. Тому що залишається дуже обмаль часу до введення цих драконівських штрафів за порушення везення, за порушення митного законодавства. Тому автомобіль я не розмитнюватиму, а здаватиму на авторозборку. Цей «Мерседес Світа» 2005 року із двигуном 2,2 на дизелі купив тернополян Віктор Лехман у Литві за 3 тисячі євро. Розмитнювати його не буде, бо за підрахунками чоловіка це обійдеться йому в $4000. Каже, придбав за кордоном ще автомобіль Ford Mondeo. В Польщі два куба, 2002 рік, Ford Mondeo. Я за нього дав 25 тисяч гривень на наші гроші, а розмитнення обійдеться десь в районі 70 тисяч гривень. Почекати до нової сесії, нової Верховної Ради і чекати, можливо, будуть зміни по закону по розмитненню. Не буде змін, то тоді прийдеться розмитнювати. Поліція має зупиняти автомобілі на єврономерах. Якщо буде встановлено, що даний автомобіль перебуває на території України з порушенням терміну тимчасового везення, то на місці буде складений штраф у розмірі 8,5 тисяч гривень, розповів начальник управління патрульної поліції Тернопільської області Олег Сороковий. У випадку повторного порушення штраф зросте вдвічі.
Заступник начальника Тернопільської митниці Володимир Петрук розповів про штрафи євробляхарів після 22 серпня. Відповідно до статті 470 Митного кодексу України, якщо термін перевищено від 1 дня до 10, штраф складає 3400 гривень. Якщо термін перевищено більше ніж на 10 днів, але не більше 20 днів, штраф складає 8500 гривень. Якщо термін перевищено більше ніж на 20 днів, але не більше ніж на 30 днів, штраф складає 85 тисяч гривень. Якщо термін ввезення перевищено більше ніж на 30 днів, то в такому випадку штраф складає 170 тисяч гривень. Закон про пільгове розмитнення автомобілів з іноземною реєстрацією набув чинності 25 листопада 2018 року. Їх власники мали за півроку до 24 травня 2019 року розмитнити автівки. Якщо водій більше як на місяць протермінували розмитнення, мали оплатити 170 тисяч гривень штрафу або автомобіль могли конфіскувати. До 22 лютого 2019 року на розмитнення діяла знижка 50%. За даними Державної фіскальної служби, за пільговий період розмитнили понад 218 тисяч машин в Україні, з них 4379 в області. Тоді до держбюджету надійшло більше як 13 мільярдів гривень. На Тернопільщині понад 270 мільйонів гривень, повідомив начальник Тернопільської митниці Державної фіскальної служби Оксана Антонович. 15 та 16 травня євробляхарі мітингували під Верховною Радою, що продовжили пільговий період для розмитнення. 16 травня депутати Верховної Ради України ухвалили закон, яким відтермінували на 90 днів до 22 серпня запровадження штрафів. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Сьогодні о 10-й годині працівники Нацполіції області вшанували пам'ять правоохоронців, які загинули під час служби. Вони поклали квіти до монумента загиблим правоохоронцям, який знаходиться на вулиці Злуки в Тернополі. Виповнюється завтра 3 роки, як загинули в Борщові наші колеги Рудик Саша і Чернятинський Андрій. Загинули при виконанні службового обов'язку, знешкоджуючи злочинця. Залишилися маленькі діти, залишилися жінки вдовами. Непоодинокі факти подібні в інших областях. І не дивлячись на те, що проходить операція об'єднаних сил на Сході, і на Сході кожен день, кожен тиждень, кожен час наші колеги ходять на межі життя і смерті, помирають і гинуть наші співробітники, колеги і в простому мирному житті, знешкоджуючи злочинців, виконуючи свій службовий обов'язок. Радно, що кожного року ми збираємося в цей день, вшановуємо пам'ять, кладемо квіти, але це лише маленька частинка тої поваги і нашого вшанування, яке ми можемо покласти до їх пам'яті. За часів незалежності України загинули також такі працівники поліції. У серпні 1992 року під час знешкодження групою збройних злочинців загинув капітан міліції Зборівського відділу Михайло Недогін. У липні 1995 року під час оперативних заходів смертельне поранення отримав уповноважений карного розшуку Аркадій Гудак. Під час миротворчої місії в Косово у березні 2008 року від осколкового поранення помер старший лейтенант внутрішніх військ Ігор Киналь. Рядовий Андрій Дрьомін загинув під Іловайськом Донецької області у серпні 2014 року, повідомив речник Нацполіції області Андрій Василик. Сьогодні в обласній бібліотеці для молоді в Тернополі о 14-й годині визначать переможців конкурсу творчих робіт «Я малюю мирну Україну». Про це повідомила завідувачка сектору мистецтв цієї книгозбірні Ірина Береза-Маювецька. Конкурс проводили в техніках графіка та живопис. 48 робіт учасників конкурсу віком від 15 до 22 років розмістять на виставці до 28-ї річниці Незалежності України. Вона триватиме 2 тижні в приміщенні бібліотеки. Прислали нам твори практично із всіх наших районів. Є похвально те, що є, відгукнулися бережани, Бережанський район, Ланівецький район, Шумський район. Тобто ті дальні райони, здається, що там чи ближче, то вони більше знають інформацію. Виявляється, цікавляться, і діти працювали і прислали ці малюнки.
Ми оголосили цей конкурс, як я вже сказала, 2 місяці тому назад. І нагороду – це 3 місця, перше, друге, третє, із подарунковими сертифікатами. 500, 300 і 200 гривень подарункові сертифікати. Це вся інформація на цю годину. Більше дивіться о 17:00.